Стосовиця друга. Друга. Такое файно, і Береника, якое там файно. Я працювала на виборах, робила на виборах у Малій Укопані. Я була заступник голови дільничної комісії. І припало на мене дежурство одного понеділка. Я йду дежурити і думаю собі, буду йти на біциклях через хащу, бо треба пенсіонерові економити. Іду через хащу і я знімаю, що в мене є цінне. Воловня обручальне, кольцо, перстень і воловня печатка така, що колись ми десь колись син купив. Булавня цепочка, яку ми подарила покійна сестра, все пам'ять, хрестик на ту цепочці, який ми купив чоловік. Я то все познімала, ще 350 рублів, дома лишила, думаю, йду, я вже не молода жона, всяко може бути, бо йду через хащу. Подежурила я тут понеділок, вертаюся і вже в нашій вулиці, кажуть мені, ж ходили злодії, ходили цигани і обкрали пару хиш. Я біциклів руки, я кажу, ограбили і мене, бо у мене не зламокаться, у мене демократія, бізюнок і дьодо, професіонали вони. Так ся й стало. Я прийшла до мене, коротше, крадіжка ся стала. Ото, що я ся бояла, в злодію прятала, ото все це я не украли. Ну, може і не можу казати це, я не, але вони такі є. Найшли жіночку, ту пописано, фамілія, все, найшли жіночку, що стояла на шухірі, бо, як вона далі на судах казала, а крав її подільник, цимбура. Цимбуру не мали. Я така рада, фурт захожу до слідователя. І мали ми її, ми мали, але його ми не мали. І тут настають суди. Перший суд був у Виноградові, суддя Левко, по-моєму, був, може і не точно, не даю гарантію, бо не вивчала цей вопрос так. І ви знаєте, дуже інтересна ся почала історія. Уйшло також, її імели, або вона не винувата, бо вона лише стояла на шухірі, його не імели, у неї захист такий солідний, адвокатка в неї така солідна. Мійся чоловік, який потерпілий, бо він був вдома, я не була вдома, він потерпілий. Він на суді. Коротше, кінця краю цієї історії не настало. Її не судили. Далі апеляційний суд Ужгорода, так як вона професійна злодіка, її мали і в Львові, і в Франківську, десь її всюди мали. Апеляційний суд заставив ще раз повторити судову справу, бо її треба судити. Бо вона рецидивіст, вона много раз крала. І тоді за 2 роки нам постійно приходять такі письма щастя. Нас кличуть на суди. Чоловік ще раз пішов. І на засідання апеляційного суду в Ужгороді. Пішов ще раз. Но її судили условно. Коротше, ми дуже файно порозуміли, що з цього діла не буде нич. Раз нас обкрали, значить винні ми собі самі і все. А й бо всі письма нас тривожать. Нащо, я би казала так, нащо з нас чинити дурнів? Ви професіонали, ви в судових мантіях, вас учили, ви дістали освіту і ви знаєте, що з того не буде нич. Я не хочу ся в причини. Ударяти, які причини, я не хочу. Я не годна казати такое, що я не годна доказати. Но, айбо будьте добрі, перестаньте із людей чинити дурню. Ми не є дурні, і я з вищого світу, і чоловік мій з вищого світу. Ми люди не пусті, ми дещо і вчинили для цього суспільства. Но суспільство нас захистити не хоче на 1 копійку. Не хоче. Невже так тяжко з неграмотною, злодіком розібратися, бо вона нам хоч частину була вернула того ущербу, який вона нам причинила. І я би хотіла, аби ви публічно нам пояснили, чого такое безсилоє нашої правосуддя. Ви видите добре, ми хочемо якихось реформ, хочемо змін, дуже хочемо. Не так уже ми хочуть наші діти та онуки, бо ми вже старші люди. Будьте такі добрі, поміняйтеся, бо доки ми це не поміняємо, не буде в нас ні держави, не буде в нас ні порядку. Ми б вже так хотіли жити у правовій державі. Я жила під Рагода в Італії. Я вам кажу, у мене такі враження. Чоловік себе чувствує чоловіком. Що нам ще треба? Ми не бідуємо, бо ще в нас руки роблять, ноги ходять. Ми не бідуємо, але ми достойні.
людського життя, нормального, так, як живуть далі. Я прийшла, я се не годна була ту успокоїти, і далі се не годна. Ну, а й бойся моя вітчизнина, я той маю жити. І я вас прошу, дорогі юристи, дорогі судді, поміняйтеся, ми знаємо, у вас платні невеликі, а й покидьмо годні на 1000 гривень прожити. Будьте такі добрі. Робіть свою роботу, кить не на відмінно та на добре. Но тепер, окрім незадовільної оцінки, я так, як учителька, я вам не годна дати. Ограбили нас ото, ограбила нас наша влада, бо нараз ісьме у 3 раз стали майбідні. На їм наші правителі, на їм ісі гроші дурні, не застиляють очі. Бо далеко не все в грошах. Я би не казала, що в Італії мають дуже много грошей люди. Но вони щасливі. Люди се радують життю. Кий чоловік мало голодний, мало, він се не годен радувати життю. І будьте добрі, поділіться з народом. Я повірувала Порошенкові, я за нього проголосувала. Я думала, що настануть у державі якісь зміни. Но, на жаль, дотепер гроші застиляють очі і серце наших правителів. Повіруйте, будете намного май щасливі. Кить ото, що вам ся дістало від держави, ви вернете народові малу часть. Лишіть собі повно і дітям, і внукам, но не корпайте правнукам. Бо ви плануєте, чоловік предполагає, а Бог розполагає. Не будуть сиренчлявів та гроші негда. Усі багаті люди Морозової, вони давали і на благодійність усьо, но вони всі трагічно кінчили життя. Подумайте над тим, ось кить вам люди попросять здоров'я і щастя, то до Бога вуха дійде. А кить ви лишите гроші будете гребсти, негда шуга, ні діти, ні внуки ваші щасливі не будуть. Я із точки моралі. Все, послухайте мене, будьте добрі і поділіться з тим народом, який обіднів. І ще одно, кить у нас є гривня, будьте такі добрі, увержімо та долари вони з держави. Є в нас прекрасна гривня українська, ми будуємо свою державу. Нащо нам євро і нащо нам долари? Своя валюта, будете видіти, уж нараз буде економіка процвітати. Будете видіти, бо нас лиш нищать оті долари, нараз у 3 рази вони впали, нащо нам такі гроші? Розумні держави всі. Я була в Італії, колись міняли ліри на євро. Неч це людям не любило. Неч. І я би казала, живім своїм розумом українським, у нас така прекрасна держава. І поділіться мало. Я би ся казала, моя сяка думка, в нас немного грошей, але ми щасливі. Дітьми, внуками, тим, що діти освіту дістають. Ну, я думаю, що ви не скучаєте. Ну, а не сім, дядьо. Не сім. Так от уже.